Вітаю вас! Новини на телеканалі «Пирятин» про найважливіші події дня вже зараз. Лохвичани обговорили питання відкриття ринку землі. Вшанування пам'яті загиблих земляків. В університет третього віку з розвитком і цікавим дозвіллям. Вечірка по-дорослому з безалкогольними напоями. Кияни організовують виставку у Лубенській галереї. Пирятинські спортсмени у десятці кращих в Україні. На сьогодні одним з найважливіших та найгарячіших питань є відкриття ринку землі сільськогосподарського призначення. Готується законодавче підґрунтя для забезпечення його реалізації. Враховуючи надзвичайну важливість даного питання, громадська спілка Товариства сільських господарів Лохвицького району ініціювала проведення громадського обговорення питання відкриття вільного ринку землі. Слухання відбулося 15 жовтня у Лохвицькому районному будинку культури. На слухання зібралися представники громадських організацій та політичних партій, депутати та голови місцевих рад, члени громадської спілки Товариства сільських господарів Лохвицького району. Усього близько сотні людей. Із основними тезами законопроекту присутніх ознайомив голова громадської спілки Володимир Зінченко. Запропоновано вже в новій редакції, в мене стара і нова заходить, що запустити вільний продаж, купівлю-продаж землі, пайова, яка у людей, і земель державної комунальної власності, згідно там процедури, яка буде визначена законом. Визначається, що в одні руки громадяни України, поки що громадяни України, резиденти України, мають право купити, вдумайтесь, до 8% ріллі області. Це якщо Полтавська область, 200 тисяч у нас гектар, 8% – це 140-150 тисяч там. Влада планує скасування мораторію на продаж землі, який в Україні діє вже 18 років. Увесь цей час українці мали можливість лише здавати в оренду земельні ділянки. Українська влада вже цьогоріч заявила про реальні плани запровадити обіг землі. Фермери і власники землі таку звістку сприймають по-різному. Вони не розуміють, за якими правилами працюватиме ринок і яка буде вартість гектара землі. І це їх лякає найбільше. Фермери, які отримали, так як і я отримав, 50 гектар, я маю право викупити цю землю. Це один пункт такий, що є, що да, можна приймати, можна не приймати. Якщо я і не викуплю його, хай вона мені буде, поки я живий, я орендуватиму, платитиму гроші, і для мене стоїть питання продажу. Хоча хочеться купити, ну а за що? А ціна? Да, і ціна. Зараз я докажу, і ми перейдемо до виступів. Оце головну, таку основну суть. Там пропонується, що як за 5 років ти її не викупиш, оці землі, то це в проєкті, то ці землі передаються в громаду, зобов'язують тебе викупити. Хоч вона надана, закон зворотної сили немає, так, Миколаївич, як юрист, який є з досвідом, немає закон зворотної сили, ця земля надана мені, поки я живий, я на ній пахаю, працюю, обробляю її. Перше, держава повинна гарантувати продаж паїв, якщо це власність людини. Вона має право і повинна держава її гарантувати, продати, обміняти, як ви вже сказали, Володимир Степанович. І друге питання. По землях, так, ну як сказати, щоб понятніше було, всі радівські групи, скажімо. На мою думку, господарську таку, всі раді невигодно продати землю. Вигодно їй, по-перше, як тільки продасться земля, не стане такого пункту до доходу до бюджету, як орендна плата. Ви так казали, там продати, щоб його купити тут, бо тут ближче. Так. Але прийде время, щоб время, що його прийдеться продати. А чого ж не просто його продати, державі вже продати? То що прийде до ваше місто якась людина, яка називається Петренком, а морда жовта і китаєць, вибачте, і він приписаний, і йому продадуть. І він зразу сюди свою сім'ю перетягне. Треба зробити так, щоб оця земля, яку ми користувалися під огородництво, була захищена якось законом. Віддали нам. Ну, платить гроші ми сплачували, так як завжди сільські сплачували. Ми за те, щоб її не мали права ні купити, ні приватизувати, щоб вона оставалася у сільській раді. Цільовим призначенням, під огородині. Так, щоб іменно такі землі. Ми пропонували, щоб ці землі нікуди не чіпали. Коли прибрали із права розпоряджатися землями депутатів місцевих рад, оце почалася вакханалія. Я бачу тільки одне окончання цього всього, якщо воно так буде, що в кінечному ітогі ми будемо, у нас ще що є, це в нас труси і земля.
ми будемо в самих трусах або без трусів. Нас землю заберуть і приїдуть люди, повірте мені. Спочатку повикупляють наші місцеві, як казав Степанович, пусть купляють. А потім прийде такий дядько при баблах і візьме оцих трьох чоловіка, да, які скупили Полтавську область. Це така дружище, на тобі денежку. Вона моя. І ми будемо за трудодні ходити туди робити. Повірте мені, бо вернемося ми в окупанці. Вернемося. Ми так, як бедло тут. До нас поднімають переправлення. Нас ніде не сприймають серйоз. Ні на міжнародному уровні, ні в Україні. Ну, ми не казійний так на своїй землі. А якщо нас ще забрати землю, все, ми як нація нас не буде просто существувати, понімаєте? Ну, це моє лічне мнення, а юридичні там по-любому так засунуть, що, повірте мені, таке воно буде кидалово. Фермери уже в розпачі, адже тільки-но з'явилася новина про зняття мораторію на продаж землі, почали приходити селяни, які готові її продати. Прогнозована вартість землі від 1 до 2 тисяч доларів за гектар, залежно від регіону і якості наділів. Проте більшість власників здаватимуть землю в оренду, бо розуміють, ціни зростатимуть і мати такий актив завжди вигідніше. Лохвичани прийняли таке рішення – не допустити купівлі-продажу землі сільськогосподарського призначення державної та комунальної форми власності. Дозволити власникам паїв самим вирішувати, чи продавати, чи здавати їх в оренду. Для цього забезпечити створення державного земельного банку. Провести ревізію дозволів, виданих Держгеокадастром, щодо земель запасу за останні 5 років. Рішення буде передане депутату по 151-му виборчому округу Максиму Березіну. Напередодні Дня захисника України гадячани вшанували пам'ять загиблих земляків і відвідали родини атовців. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Напередодні Дня захисника України голова районної ради ветеранів Іван Бережний та представник військкомату Олег Налісько відвідали родини 10 загиблих захисників, допомогли сім'ям продуктовими наборами. Сам боєць проходив строкову службу у Збройних силах України. У червні 2014 року мобілізований до української армії, 42-й батальйон територіальної оборони. 28 серпня 2014 року загинув під Іловайськом під час виходу з оточення посередині дороги поміж села Новокатеринівка та села Ленінське. У нас 25 воїнів, які пройшли антитерористичну операцію. Є, на жаль, і загиблі, які під Іловайськом загинули. Це Іляшенко Віктор Володимирович. Ми вшановуємо їхню пам'ять, ніколи не забудемо. Поклали квіти на могилу атовця Юрія Криєнка із Рашівки та вшанували пам'ять загиблого хвилиною мовчання. У Лохвиці днями відкрився університет третього віку. Це заклад для людей похилого віку, які ще прагнуть всебічно розвиватися і активно проводити своє дозвілля. 10 жовтня у Лохвицькому відділенні денного перебування територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг святково відкрився університет третього віку. Протягом заходу відбулася посвята людей похилого віку у студенти. Метою університету є створення умов та сприяння всебічному розвитку людей пенсійного віку, організація вільного часу і культурного дозвілля, створення умов для самореалізації та розвитку їх творчих можливостей, формування принципів здорового способу життя і оволодіння новими знаннями. В університеті працюватимуть два факультети та декілька груп за інтересами. У процесі навчання будуть використовуватися різні форми навчання – лекційні заняття з обговоренням, практичні заняття, дискусії, дебати, круглий стіл, доповіді, години вшанування, концерти, вивчення випадків із залученням життєвого досвіду, що сприятиме активній позиції студентів у навчальному процесі. 11 жовтня у галереї образотворчого мистецтва Лубенського краєзнавчого музею імені Гната Стелецького відкрилася виставка живопису члена Національної спілки художників України Богдана Макаренка «На рідній землі». Найбільшим джерелом натхнення для художника є природа в усіх її проявах. Виставку відкрив директор Лубенського краєзнавчого музею Віктор Верещака, привітавши Богдана Макаренка із такою для нього знаковою подією. Адже він через свою маму родовими коренями пов'язаний із Лубенщиною. Ми раді його вітати з його першою виставкою в нашій галереї, першою персональною виставкою, оскільки деякі його роботи вже брали участь в виставках всеукраїнській на Лубенській художній весні 2018 року. До директора приєдналися почесний громадянин Лубен, художник Володимир Семенюта, а також член Національної спілки художників України Володимир Мірошниченко. Ліричний подарунок – вірш прозвучав у виконанні члена літоб'єднання імені Донченка поетеси Лариси Галич. Здійнятися в небо птахом, зібрати у хмарах мрії, які листопад розкидав, втікаючи від дощів, а потім туманом впасти –
укривши цей світ ілюзій. І знову почати жити, як перше на цій землі. Троюрідна сестра митця Наталія Ворона подякувала художнику за виставку. Художник Богдан Макаренко зазначив, що хотів показати лубенцям красу України і подарував до фондів музею картину «Хотинська фортеця», яка експонувалася на всеукраїнській виставці «Лубенська художня весна 2018». Для мене честь приїхати в Лубни, зробити тут виставку. Дякую всім за підтримку, за те, що знайшли час. Дякую родичам моїм, дякую галереї, яка дає можливість зробити безкоштовну виставку. Мама Богдана Світлана Макаренко розповіла про свої родинні зв'язки з Лубенщиною, а також історію про те, як виникла думка зробити виставку саме у Лубенській галереї. Богдан, як це так? Ти вже зробив 20 виставок, вже член спілки художників, самий молодий. А де? На батьківщині, на своїй. Своїм людям ми не зробили виставку. Негайно. І от перша ж наша поїздка, і ми вже з торбами, з вінками поминальними, з квітами сюди зразу. Ну і дуже нам сподобалися. І галерея, я була дуже вражена, таке приміщення прекрасне. Які чудові люди, патріоти. На завершення гості свята мали змогу ознайомитися із полотнами молодого, але вже відомого не тільки на теренах України, а й за кордоном художника, члена Національної спілки художників України Богдана Макаренка. Нагадаємо, що Богдан Макаренко – художник-живописець, живе і працює у Києві. Твори художника зберігаються у приватних колекціях України та за кордоном, а також у Чернівецькому обласному художньому музеї та Вінницькому художньому та краєзнавчому музеях. Для Богдана Макаренка найбільшим джерелом натхнення є природа в усіх її проявах. Особливу увагу та інтерес молодого художника займає природа людини. Твори відкривають глядачу внутрішній світ митця, який у своєму творчому пошуку намагається знайти душевну рівновагу та прагне до гармонії з оточуючим всесвітом. У Гадячі розпочався сезон вечірок. Молодь за здоровий спосіб життя пригощалася безалкогольними напоями. І відпочивала не в барі, але по-дорослому. 11 жовтня о 19:30 у фоє кіноконцертного залу «Дружба» відкрили сезон вечірок. Провели лотерею за білетами та роздали символічні призи переможцям. На захід прийшло чимало молоді, як для першої вечірки. Низка заходів розрахована на пропаганду здорового способу життя. Можна було скуштувати напоїв у безалкогольному барі. Хедлайнером вечора був гурт «Подих Емілі». Сьогодні в нашому місці вперше в кіноконцертному комплексі «Дружба» відбувається чудовий захід не в барі. Мета цього заходу – залучити молодь до культурно-розважальної програми. Ми і гурт «Подих Емілі» також долучилися до цієї події і хочемо подякувати усім нашим друзям, знайомим, які сьогодні будуть на концерті, а також висловлюємо щиру подяку організаторам цього свята, а саме Силенко Ірині, також керівнику відділу культури Труш Ларисі Володимирівні. З 10 по 12 жовтня у Вінниці відбулися фінальні змагання громадської організації ВФСТ «Колос» серед міських об'єднаних територіальних громад України. Серед 16 переможців обласних змагань серед міських ОТГ до фіналу потрапила команда Пирятинської міської ОТГ. У шашки зіграла Тамара Шестакова і посіла 10 місце. Шахи відстоював Микола Чайка, який посів почесне 3 місце. Гирі піднімав новачок команди Ярослав Чевельча, який посів 9 місце серед 16 учасників. Настільний теніс серед жінок та чоловіків відстоювали Олена Пономаренко – 10 місце, Валерій Маляренко – 13 місце. Вдало виступили пирятинці і в змаганнях з футзалу. Після першого дня змагань, зігравши 3 гри і здолавши Житомирську, Хмельницьку та Чернігівську області, команда Пирятинської ОТГ вийшла до фіналу, де, на жаль, поступилася команді Одеської області з рахунком 4-6. Але друге місце дало змогу всій команді Пирятинської міської ОТГ увійти до десятки кращих команд ОТГ України. Загальнокомандне 9 місце. А на сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. На все добре і до зустрічі.